На сотий день народження Василя Михайла Гавловського 16 людей. Це близькі родичі. На початку святкування він говорить тост. Рідним, близьким от, віддати те, що ви приділили мені в моєму житті стільки уваги на многі літа. Дай Бог, щоб ви так само дожили сотні років, як і я. От 100 років – це не легкий день, це вам не 9, не 10 днів і не 10 років, а це 100. Це по цих 100 років мені прийшлося всього бачити і добра, і більше зла. Дай Бог, щоб ми цього не доживали, а тільки були завжди крепкими, здоровими, і ніяких війн, і нічого іншого. Живе Михайло Гавловський із донькою Валентиною Білоус. Саме дитинство ми пам'ятаємо тільки від нашого тата добро. Ми жили, каже, не так заможно, але ми ніколи не відчували, тому що в нас був тато, була мама, які нам все своє життя віддавали, щоб в нас було тільки добро, тільки веселість, тільки щоб ми були вивчені, щоб ми здобули в своєму житті своїх успіхів. Друга донька ювіляра живе у Львові. Старався для нас віддати все, що міг, для нас працював все життя. Це він зараз пару років ще вже не може працювати. А так він все шукав собі роботу, він не сидів одної секунди. Двоє онуків Михайла Гавловського прийшли на святкування із сім'ями. Вже нагадали, у нас снилася своєму ворожка, яку він зустрічав в 44-му році в Чорткові, що сказала, що ти проживеш довге і щасливе життя. Ну, він по сьогоднішній день її згадує і розповідає. Дай, що буквально десь може за півроку вже в цьому році, що вона йому наснила, сказала, ну, Михайле, каже, ще 5 років ти проживеш. 100 років – це є 100 років. Не кожному дано це прожити і так далі. Це людина прожила століття. Він народився в 1918 році. Це зовсім інше століття було, це зовсім інші люди були, це зовсім інші події були. В його житті сталося дуже багато. Дай Бог, щоб ми так змогли. Правнучка ювіляра розповіла, раз у 2 місяці приїздить зі Львова до свого прадідуся. Дуже пишаюсь ним, що він стільки років ще досі при пам'яті, при здоровому глузді. І дуже любимо його історії, він завжди нам розказує про якісь роки, які ми взагалі навіть собі в уявленні то не можемо якось скласти. Приклад безумовно беремо. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.